Ізюмський район, зокрема Борівська громада, постійно знаходиться під обстрілами. Щодня руйнується цивільна інфраструктура, адміністративні будівлі. Постійно слідкуємо за оперативною ситуацією, за військовою ситуацією. Вона дійсно там важка, відповідно поряд із цим вона повністю контролюється нашими збройними силами. Проговорили питання підготовки до опалювального сезону, до зими, можливі маршрути евакуаційних заходів, тому що маємо бути готовими до розвитку будь-яких подій. Гуманітарна ситуація в цілому нормальна. Ми забезпечимо людей продуктами харчування. До осінньо-зимового періоду ми, власне кажучи, готові по селищу. У нас централізоване опалення. Ми готові зараз. Закриваємо будинки, під'їзди, там вікна, двері, котельня сама готова. Ну і так само, звичайно, у нас вирують пожежі, зокрема, і в Ізюмському районі, зокрема, і в населений пункт Студинок досить серйозно постраждав. Одна третина житлових будинків постраждала, більше 100 зруйновані повністю, знищені полум'ям. Проговорили координацію із міжнародними партнерами щодо відновлення вже оперативного. Ну і, звичайно, комунікація з людьми і допомога їм в оформленні необхідних документів для отримання компенсації по програмі «Є відновлення». У нас сьогодні залишається 14 осередків відповідно пожеж по області, різний ступінь. Найбільш небезпечний – це, знову ж таки, Ізюмський напрямок, населений пункт Андріївка. Є небезпека для населеного пункту. У нас готові, скажімо так, 5 вулиць для евакуації, це у випадку необхідності. Всі підрозділи ДСНС, всі резерви задіяні, вони знаходяться на місцях, це більше 500 рятувальників чергують і більше 100 одиниць спеціалізованої техніки.